По два снаряди на установку. І два снаряди. І снаряди приготовити. Показательно. Так. По два снаряди на установку, шість снарядів. Увага! Заряджай! Фугас! Швидше, давайте. Давайте, давайте, самостійно. Ладно! Заряджай ускорку! 5-2-9! Заміняйте прицели. 529! Блять, заїбали. Що вони тобі? Гармата! Заряджай! Гармата! Заряджай осколковий! 535! Приціл 535! Заряджай фугас! Давай! Армата! Третя да! Не. Давай.